Всім привіт! Привіт-привіт! Всім привіт! Добрий вечір! Привіт, дівчата, привіт! Я секундочку, зараз поки ви збираєтесь, я направлю телефончик на зразочки і візьму те, що треба ще нам взяти для майстер-класу. Зараз от дивіться, яку я підготувала композицію. Так як на сьогодні тема Хеллоуін, ось я поки що вам поставлю так. І зараз швиденько прибіжу. Анфісу на подіум, Да, давай. Анфісу, між прочим, я якраз планую показати. Тільки зачекайте, я зараз і Анфісу зловлю, і візьму те, що треба для майстер-класу. Всім привіт! Всім привіт! Я прибігла, повернулася назад. Вже тисячу коментарів. Ну, які тисячі коментарів? Я ж задихалась, поки прибігла. Так, секундочку, зараз я верну назад на себе. Так, не лякаємося, світло виключаю. І так, я хочу дівчат показати вам. Знайомити вас з нашою Анфіскою. Багато чули, я говорила в прямому ефірі про Анфіску. От у нас в школі живе отака красуня, наш талісман. Такий комочок щастя, антистрес. Ну, обіцяла сьогодні показати, показую в ефірі. Трошечки нижче опустив. Мене звати, хто не знає, Тетяна Панащук. Я інструктор та керівник школи ЕМІ в місті Рівному. Україна, і сьогодні проведу для вас майстер-клас на тему Хеллоуін. Чому саме Хеллоуін? Ну, по-перше, не наше рокове свято, да? Прийшло до нас з Європи, але ж з кожним роком все більше і більше наша молодь підхвачує європейські тенденції, да? Європейські якісь свята, звички. Тому я думаю, що молода категорія ваших клієнтів все-таки буде просити якісь дизайни саме в тематиці Хеллоуіну. Я вважаю, що у вас має бути максимум часу для того, щоб відпрацювати ці дизайни. Тому ми робимо ефір заздалегідь, за місяць часу. Хто, до речі, не знає, якщо я не помиляюся, то 31 жовтня Хеллоуін. З 30 на 31, так? Ну, Яна у нас молоде покоління, я не знаю. Дизайни, до речі, які я робила, я запитувала в наших молодих дівчат, зробили б на нігтики. Всі підтвердили, да, зробили б, тому я думаю, що ви теж будуть у вас користуватися попитом. Буду сьогодні малювати все від руки.
Що там, у нас трошки зібралося? Нічого не понятно, но прикольно. Сегодня тема Хэллоуин. Тема Хэллоуин заранее, девочки, для того, чтобы вы успели подготовить образцы для своих клиентов и отработать все дизайны. Хэллоуин будет 31 октября, ну, имеется в виду праздник. Вот. Я подготовила два типсика, таких самых, как мне кажется, позитивных. Таня, просто задала эту тему. Скажите, почему у формы квадрат отслаиваются углы? Заранее спасибо. На российский, да? Ну, девочки, насчет формы квадрат, здесь надо учитывать, какой материал использовался, как правильно или неправильно сделана форма, ну и, соответственно, все ли выдержаны моменты при укреплении, моделировании и так далее. Но я думаю, что в ближайшее время будет прямой эфир по моделированию у Кати Мирошниченко, я надеюсь. Вот тогда можно будет разобрать все эти моменты. У нас сегодня дизайн, сегодня рисуем. Так, давай, Яна, сюда. Опа. Сейчас, секундочку, девочки, я перестроюсь. Вот. У нас сьогодні по програмі такий чумовий котяра чорний. І ось така гарна гарбузка. Тиквочка. Девочки, на російській тиквочка, на українській гарбузка. От, зверніть увагу, що в котика в нас іде ось такі от об'ємні очки, пучіглазики у нас такі. От, ну, дуже він мені такий позитивний. Я навіть планую зробити собі на нігтику такого, теж мені дуже подобається. Ну, я дуже люблю котів, я просто фанатка котів, тому це 100% мій дизайн. Ну, і тиквочку теж ближче покажу. Гарбузика. Теж старалася зробити максимально позитивним. Все-таки Хэллоуін трошечки такий, як для мене, страшнувате свято. Ну і святом, скажімо, це не можна в нас назвати на території слов'янських країн. Це швидше, ну, якась така, як європейська фішечка до нас прийшла, скажімо так. Ну і крім того, дівчат, користуючись моментом, покажу те, що в мене новий манікюрчик. Привіт із Ставрополя, Танечка, рада слышати тебе. Взаємно, привіт. Ставрополь, а не Ставрополь. Так, от, дівчат, от такий новенький манікюрчик я собі зробила, з новенькими шармікончиками. Шармікончиків ще, на жаль, до нас немає, ще не приїхали, але от дуже мені подобаються ці мраморні елементи. Вони у нас будуть найближчим часом в наявності. А ну, дай свою ручку. Да. Ще ми щойно буквально доробили для Яни манікюрчик. Ось такий зробили, два нігтика матовий, з новими нейлдресами. От, і на двох нігтиках новенький колір з осінньої колекції Celebrity. У нас, до речі, з'явились, дівчат, новиночки. От, новенькі нейлдресики. Ось такі, ось такі. Уже в наявності, можете замовляти. Замовлення можете присилати в директ, можете присилати, звичайно, телефонувати безпосередньо в школу. Ось це, до речі, в Яни використовуюсь на нігтиках. Ось такі. Оце мій улюблений теж. Такі класні геометрії. Ну і дуже люблю, да пробачить мене Каті Мірошніченко, оцю газетку. Хоч вона називається не газетка, а графіка. Ну, от так мені простіше було запам'ятати. От. І ось це теж такі мої фаворити. Нейлдреси коштують по 100 гривень, а нейлкрусти, ось це в нас нейлкрусти йде по 65. От, все. Ну, можемо приступати. Скільки зібралося, стільки зібралося. Хто не встигнув, дівчат, той буде дивитися в запису. У нас буде доступний прямий ефір добу в Instagram і загрузимо, я так думаю, на наш канал YouTube, якщо в мене вистачить пам'яті на телефоні зберегти його. Это у меня телефон без памяти. Так, все, мне достаточно, Саш, все. Какой же прикольный украинский. Спасибо. Так, сейчас я так поставлю, вот так, может быть, краще. Девчат, чути и видно добре вам сегодня? Связь, хорошая связь.
Буду вдячна за відповідь. Так. Я готую на даний момент градієнт під нашу тиквочку, під нашу гарбузку. Ось вона. Готую градієнт. Градієнт виконую 211-м кольором. Все добре, палець вверх. Привіт, передаю. Це утро в Лондоні. І улюблений шимірний 116-й. Ну, так підказує мені серце, що це темна нічка. Да. Темна ніч. Так. Перший шар я вже просушила і тепер виконую другий шар. На лівій руці в мене та ж рептилія ще до цих пір, ще нічого не змінилося. Їду в електричці і вас смотрю. Дякую. Слідкую я там за коментарями і за те, що в мене виключилось. Здравствуйте, я з копльонних пару ефірів на українському смотрю і приїду к вам на курси. Очень будем рады видеть. Дуб-дуб, как слышно. Не надо получить так. Нью-Йорк слышно хорошо. Так, це наша Людочка з Нью-Йорка. Два кольори нанесла, виконую градієнт кісточки омбре. До речі, кісточки омбре теж в наявності, дівчат. Хто от в минулого разу, минулих курсів не застав, тепер уже в наявності. Да, Саш? Да. Да. Хтось нас там ще ходить. І стягую на низ. Насправді тут на градієнта так багато видно не буде. У нас все-таки більше займе малюнок. Тому от ми можемо тут чуть-чуть десь отак не довести, не дорозтягнути. І я думаю, що це абсолютно нам ролі ніякої суттєвої не зіграє. Головне, щоб гарбузка вийшла схожа на гарбузку. Сушимо. Да, до речі, два дуже гарних кольори. Дівчата пишуть, що 116-й класний колір. Так, я повністю погоджуюсь. Ось він в мене в матовому варіанті. Я відразу готувала для вас композицію повністю, щоб бачили, як буде повністю дивитися дизайн. От 116-й йде з матовим топом. Теж шикарно дивиться і в матовому кольорі, і в глянцевому кольорі. Ось ще друга тіпсочка, гілочка. Якраз. Мені так здається, як темновато. Ні? Так. Просушили. І тепер будемо виконувати, як завжди, підмальовочок. Підмальовок будемо виконувати красочкою гелевою «Альпійський сніг». Краска гелева «Альпійський сніг». Можна виконувати білим гель-лаком. Можна красочкою гелевою. Я більш люблю фарбочки, тому що фарбочка все-таки більш плотніша і краща консистенція для виконання підмальовочка. Підмальовочок ми виконуємо тільки самої тиквочки, самої гарбузки. Кісточка може бути мазок нолік, може бути мазок троєчка. У мене мазок троєчка в руках. Може бути мазок нолів. Не принципово. Будь-який мазочок, який у вас є в роботі. 116-й класний цвіт, клієнти його люблять. Так, да, ми вже це прочитали, поки тебе не було. Супер! Ще пишуть. Дякую. Здравствуйте. Здравствуйте, всім здравствуйте. Я думаю, до речі, що в нас вже на вівторок так і буде по плану прямий ефір на російській мові. Я би хотіла провести вже прямий ефір по осінніх тенденціях, так як, в принципі, частина новиночок в нас прийшла вже. Какая у вас класна подставочка? Подставочка для тіпсочки? Чи подставочка для телефончика? Які ви використовуєте тіпси для дизайнів? Тіпси для дизайнів використовую наші фірмені «Емі». Тіпси. Зараз покажу, дівчат. В
Вони в нас йдуть всі одного розміру. Ось в таких коробочках. Тіпси овал для дизайну ногтей. Розмір номер 2. І їх іде в коробочці 50 штучок. Всі однакового розміру, всі рожевенькі. Дуже зручно потім не виконувати, а кріпити їх в такі планшеточки для клієнтів, рамочки гарненькі, оформляти гарненько свої робочі місця за допомогою таких рамочок різних. Ну, в принципі, всі наші тіпси кріпляться на планшеточки, всі, які я виконую, малюю. Ось втратила там знизу. Ну, не видно, якщо швидко показати. Сушимо. 30 секундочок сушимо підмальовочок. Танечка, обожаю ваши эфиры. Всегда познавательно, интересно и очень весело. Спасибо вам. И что ты такая интонация прочитала? Вот там Танечка. Значит оклик. Танечка, ты так сказала. Завидуешь? Спасибо, девочки. Сейчас буду поки малювати, то ніж спину встромлять. Ціна тіпсів, питають. 125. Підставочка для тіпсочок класненька. Да, підставочка для тіпсочків – це крючочок для рушничків. Я ж кажу, я думаю, китайці в шоці, що ми скупили всі крючки. Ми тепер малюємо на курсах на таких крючочках. Звичайно, от крючок для рушників. Так, значить, далі. Які буду кольори використовувати гель-лаків? Буду використовувати адреналін. Трошечки зменшу, щоб було видно. Лазерний лімон, Energy Club. Так. І гончарну глину. От. Основні кольори, які буду використовувати саме для тиквочки. Ось, для цієї мордашки. Потім вже буду малювати відповідно чорним тюльпанчиком, але саме розфарбовувати буду оцима чотирма кольорами. Оп. Всім привіт, дівчат, всім, хто приєднується до нас, привіт. Сьогодні в нас тема Хеллоуін. Готуємось заздалегідь, щоб ви мали час натхнення відпрацювати дизайн для своїх клієнтів. Ну, не знаю, в мене навіть була така категорія клієнтів, які все-таки хотіли якісь варіанти. Знаєте, от питання будуть просити, не будуть просити, залежить все від вас, від майстрів. Якщо у вас будуть намальовані тіпси, зразочки якісь будуть намальовані, то, звичайно, тоді і клієнти будуть вибирати, будуть просити. Ну, якщо у вас взагалі його ніде немає, або десь тільки на фотографіях, причому чужих фотографіях, то і це не справить гарного враження на клієнтів. Клієнтам треба бачити... От наглядно, чим ви можете задовольнити, чим порадувати можете, що можете намалювати. Дівчат, 06, гавайська вечірка. Це буде основний кольор. Я перепутала, не Energy Club. Забудьте про Energy Club. Супер, удобно. Да, крючочки взагалі дуже удобно. І чистить удобно. Є такий тормоз, який зараз, навіть гель-лаки довго виставляю. Так, вертаємося. Зафарбовуємо все шостим гель-лаком. Можна красками, зразу забіжу наперед. Хто буде цікавитися, чи можна красками? Можна красками. Все абсолютно можна замінювати. Гель-лаки на краски на гель-лаки в плані розпису. Таким плотнішим шаром, щоб гарненько перекрити. Боже, може там музику зробити тихіше, то зараз ще виб'ють нас з прямого ефіру. А ну йди виключи там радіо. Розкажу, що я знову використовую у відео чужу музику. Сушимо! 30 секундочок достатньо. Менше не бажано сушити гель-лак, тим більше ми товстішим шаром нанесли, щоб не покукожився. Може скукожитись. Так, для котика зразу буду робити фон. Для нашого... бешеного котяри. Оп. Для такого котика. Ну, прям мій фаворит. Ну, просто. Буду виконувати фон білим гель-лаком. Білий лотос. Зараз перекручу. От. Білий лотос. 001. Хоч раз правильно назвала. Може, сотий? Ні. 001. І виконую втирочку неонових пігментів.
Особливо. Дякую. Особливо підійде, дівчат, для тих, в кого є багато неонових пігментів. Хороша така альтернатива, заміна неоновим гель-лаком в даному варіанті. Сушу. Так. І починаю промальовувати половинки нашої тиквочки, хотіла сказати, дині. Тиквочки, так, кісточки. Котик супер. Дякую, дякую. Самі дуже подобається. Так. Для цього змішую адреналін з гончарною глиною, тобто колір 49 із 0,76. І починаю промальовувати наші половиночки вигнутими лініями. Тут, до речі, можна не дуже симетрично, не дуже рівно. Це ж все-таки, знаєте, така від природи. Денька, бачите, все-таки тиквочка. Тому, може, не вродило, може, десь трохи була підживлена чимось не тим. Трохи виросла крива. Так. І розтушовую. Для розтушування взяла кісточку мазок нолік. І тушую. Трошечки в одну, в другу сторону. У мене, дівчат, як і в кожного майстра, є сформований такий свій набір улюблених пензликів. Це в мене йде лінійка для тонких промальовочок, навіть дві лінійки, біла і чорна. Це йде в мене мазок нолік, я користуюсь дуже часто їм. І скошений квадрат або овал. Такі основні пензлики, які використовуються, в принципі, при будь-якому розписі в мене. Теж особливо там не заморачуйтесь, не тратьте часу. Промалювали, підсушили. Так. Білий гель-лак просушила 15 секунд. На 30 просто може трошечки менша липкість буде. 15 секунд просушила. 15 я ж просушила. Не помниш? Так, беру серветочку. Тому що гель-лаки, не гель-лаки, пігменти неонові, вони дуже коварні, вони можуть бруднити все навколо вас і клієнта. Обов'язково користуюсь серветочкою. Ой, сорі, чуть не розвалила. Так, як цей, там де відгадують, під яким стаканчиком шарик. Відкриваю всі. Запись ефіра потім буде на вашому каналі в YouTube? Ой, ну прям надіємося, що буде. Да, да, будет, девочки. Либо с телефона будет, если сохраню, на телефон памяти хватит. Либо будет с экрана. Да, я надеюсь, с телефона будет. Обязательно загрузим на канал YouTube. Для Нью-Йорка. Так, змішую, девочки, два кольора. Завжди в неонових намішую перехідні кольори, щоб максимально був плавний градієнт. Перехідні кольори між кольорами. Оп. Намішала дві кучки. І втираю в білий гель-лак. Прям така тишина. Это что? Спрашивает. Это пигменты неоновые. Готовим фон от нашего черного кота. Сегодня у нас тема, девочки, Хэллоуин. Тема Хэллоуин. Кто приеднуется до нас сегодня? У нас тема Хэллоуин. Ну, я на рахунок Хеллоуіну завжди жартую, що скоро побачите, в нас буде вихідний державний в цей день. Все до того йде. Так, спочатку шутки шутками, а потім побачите, оп, і вже буде державний вихідний на 31-е. В 14-й
стираем липкость. Да, в липкость белого гель-лака. В липкость белого гель-лака, девочки. Все, ну тут у меня займа котик, сам основний, основну частину, тому теж я не напрягаю з переходом. Підсушуємо обов'язково, фіксуємо. Ну, секунд 15 достатньо. Ну і прибираємо. Це те, що ми тут наробили. От би хтось прибирав замість мене. Так. Все убрали. Так, і продовжуємо далі з нашою гарбузкою. Далі, дівчат, переходжу до чистого кольору 76-го. А коли Хеллоуін-то? Та, дівчатки, от 31 жовтня. Якраз місяць часу підготуватися. Бідні майстери. Тут нема коли жити, що ще Хеллоуін додався. Кінець октября, Хеллоуін. Да, 31 октября, дівчатки. Привіт. Піш. Привіт. Знову з тебе Ян поздоровалася. Привіт. Так, ну і відповідно знизу трошечки підтіняю. Привіт. Мастерам нема коли голову підняти доверху за роботою. Тут ще куча різних додається якихось событий. То їм Хеллоуін якийсь, то там ще якісь свята. Да, ну так. А на клієнті утірку пігментом просто перекрити топом или сначала торцы забавить? Обов'язково. Всегда, дівчатки, всі декорації убираємо з торца. Обязательно. Бафиком, пилочкой убрали. Можно даже нанести ультрабонд на торец. Это еще даже лучше будет. Дасть сцепочку хорошую на торце. И ничего абсолютно не будет там у вас слаиваться. Можно перекрыть тонко топом для слайдера. Либо базой от гель-лака. Но главное подсушить пигмент в тирочку. Вот неоновый пигмент. Главное подсушить. Не подсушите, потянется просто за кисточкой. Ну и тогда топом уже. После базы или топа для слайдера. Спасибо. Пожалуйста. Все декорации носятся хорошо, девочки, если их правильно закреплять. Всегда выбираем с торца, всегда наносим на торец там ультрабондик и топом для слайдеров либо базой. Лайки, лайки, заветные сердечки. Показую, як. От вирві глаз такий, да? Убираємо обов'язково з торця. От як я проговорювала, на торець можна нанести ультрабонд, безкислотний праймер. На клієнтах, на тіпці, понятно, це не обов'язково робити. А от на клієнтах бажано пройтись ультрабондиком по торці. Ви ж не ручаєтесь за свого клієнта, що вона там буде робити ручками? Сковородки чистить, там, спальки з пивом відкривати і так далі. Тому тут треба перестрахуватись. Можна перекрити тонко топом для слайдерів. Топ для слайдерів, до речі, дуже класно закріпляє різні декорації. В тірочки я користуюсь топом для слайдерів. Дівчатки, а коли празднують професіональний день нейлмастера? 24 марта. Не хотіла сказати, зв'язь погана. Не знаю, коли. 24-го, да? Марта – це березня. 24 березня. Дівчатки, наношу топ для слайдерів. От на клієнтах як закріпить, да? Наношу топ для слайдерів. Тоненько. Ми за дівчата своєю роботою, мається на увазі майстри, ми просто навіть день народження там забуваємо рідних, близьких. Не кажучи вже про особисте якесь професійне свято. Сушим. 30 секунд. Пишуть, на моєго котика похоже.
Да? Да-да-да, рисунок такого кота, он все нечистую силу распугает. Это точно. Самый позитивный кот. Ну, Анфиска не підійшла би трошечки сюди, да, якби ми Анфиску малювали. Вона трошечки занадто біла. На Новий рік хіба її. Ну, от зараз, до речі, буде рік поросятка. Жовтенький беру, лазерний лімон. І ставлю от найвищі точки. Блікую, да, показую бліки. Де наша гарбузка найбільше має такий об'єм. Що там по часу, Саш? 25 хвилин. Боже, як час швидко йде. Я в шоці. Сушимо. Просушила топ для слайдерів, дівчатки. І я перекрию топом теклас. Просто зручніше буде малювати. Якщо топ для теклас, топ теклас я знайду. Є, знайшла. Топом теклас перекриваю. Просто, щоб було зручніше малювати. Не як фінішним покриттям, а як проміжуточним топом. По ліпкості просто трошечки складніше буде малювати. От зараз топом перекриємо, буде легше. 30 секунд достатньо. Так. І тут буквально чуть-чуть промалюю. От візьму до гончарної глини, добавлю трошечки емпасточки гранатовий сок. Гранатовий сок емпасточку, дівчатки, не буду шукати, тратити час зараз. У мене на стекляшки просто є. Ну і так акценти зроблю, да? Покажу, де половиночки наші. Не удаляйся, пожалуйста, завтра з перевозчиком Ні, посмотрю. дівчатки, удаляти не будемо, ну чого ж. Красотень. Пропустила, як ви робите перехід. Пігментами, чи перехід тут? На цьому фоні чи на яскравому? На яскравому ми зробили неоновими пігментами. Ну, от акцентики поставили, все розділили нашу тиквочку. Вся в топі, обліплась. Так, сушимо. І так, кот. Кот загляденіє прям вообще. Мілашка, мабуть, йому на хвоста наступили, судячи по очах. Так, емпаста чорна. Емпаста чорна, Саш, ти мені давав її десь. А, от вона ж. Малювала котика емпасти. По якій причині? Я тут витягувала багато волосинок, шерстинки показували. І все-таки краще емпаста. Вона стоїть на місці, не розтікається, дає можливість такі тоненькі лінії зробити. Мені зручніше було емпаста. Хоча я планувала насамперед зробити його по фінішу, але потім все-таки перекрила топом, бо надумала зробити такі от очі. Чорна смола. Вдохновення проснулось. Спасибо. Рисую, дівчатки, емпасти. Пишуть, не розумієте. Рисую емпасти. Емпаста чорна смола рисую. Просто удобнее рисовать черной смолой, потому что очень много шерсть, вот здесь я показывала, да, вытягивала тонкие линии. И удобнее все-таки эмпастой, она не растекается и держит форму. Можно полностью нарисовать без просушки. Вот я полностью кота рисовала без просушки. Потом уже просушила и усики дорисовывала. А вот если гель-лаком, оно уже больше растекается. Краска гелевая тоже больше будет растекаться. Эмпастой, в общем, удобнее. Чисто для росписи. Ура, прямой эфир. Татьяна, вы супер вдохновительница. Спасибо. Так, сейчас я чуть-чуть, так, чтобы я не втекла с камеры. Следующий вторник, девочки, будет по плану прямой эфир на русском языке. Так что ждите. Ну, тему хочу сделать уже. Говорила, хочу сделать осенние тренды. Так мы и не разобрали конкретно осенние тренды. Не просто осенние дизайны с листиками, а конкретно осенние тренды. Что в моде, что сейчас модно на ногтях, в одежде и так далее. С использованием, конечно, новинок. Если поддерживаете, сделаем.
Писали девочки флористику в один мазок. Конечно, можно и флористику в один мазок. Но я думаю, может, Катя завтра проведет, Мирошниченко. Там мне тоже просили флористику в один мазок. Ну, давайте посмотрим. Если что, и флористику проведем. Просто в директ написали про Хэллоуин. Вот какие у вас есть темы интересные, да, хотите что-то посмотреть, пишите в директ. Пишите. А я все понимаю. Рептилия такая красивая у вас. Ой, спасибо. И так все понятно. Все равно на каком языке. Да-да, Аня Архипова. Напишите, пожалуйста, свой канал на Ютубе. Саш, скинь, будь ласка, ссылочку зараз канала на Ютуб. Зараз, девочки, ссылочку скинем. Вот він такий корявенький виходить, кот, правда, такий прям настоящий. Ну це просто із-за того, що імпасточка. Зараз імпасточка розрівняється в лампі і буде якраз все так, як нам треба. Класна тема «Осінні тренди». Угу. Следующий прямой эфир вторник, 7 часов вечера. 7 часов. У нас сейчас разницы нет во времени, девочки. Россия, Украина, разницы во времени нет. Тоже, по-моему, до октября. Там в октябре время переводят, по-моему. Да, Саша? Ну, в общем, я не в курсе. Так, и ушки, девочки, ушки малюем. Кисточку-линеарочку уже взяла и вытягиваю. Такие на рожки биш похожи, да? Ушко в одну сторону вытягиваю. Ну, и тут в другую сторону. В ту саму сторону вытягиваю ушко, в ту саму. Можно, девочки, повернуть, насправді. Такий рогатик зараз виходить. Ще просять розу на трафареті, червону, розу. Акварельку, да? Акварельку маєте на увазі розочку, таку красну. Да-да-да, писала мені таку красну розочку, теж помню. У вашому виконанні все інтересно. Хочеться дизайн з текстом. А, з текстоном, господи. О, девочки, все, тут нашу Яну понесло. Дизайн з текстом. Я вже прям представила, як я пишу текст на дизайнах, а вона, оказується, неправильно прочитала. Так, от є в нас, да, от такі. В принципі, от зараз непонятно, дівчатки, чи це котик буде, чи це літуча мишка буде. Но ми зробимо котика. І витягуємо. Так, да, а на саме про розу. Угу, хорошо. Действительно, все интересно, все понятно. Спасибо. Знаете, так переживаю перед каждым эфиром. Вот. Делаем прическу. Шерсть в сторону, дыбом. Так, чуть-чуть на ушках шерсть. Ну, такие прям милашка-милашка, не знаю. Ушки не бриті. Я з камери не ухожу. В Новосибірську 23:40. Ого! То есть нам ще 20 хвилин. 20 хвилин ще. Я маю, да, разниця во времени, я поняла. Я имела в виду, девочки, что вообще типа по московскому времени одинаково. 7 часов вечера, 7 часов у нас и в Москве. Вот, что я имела в виду. Суши. Ну ничего тогда. Угу. Спасибо, Яна. Так, сама себе похвалила, Яна поддержала. Ну так и работает, девочки. Главное подобрать правильных людей в коллектив. Дальше черным тюльпанчиком, девочки, працюем. Черным тюльпаном. Все эфиры отличные, вы супер преподаватель. Спасибо, большое спасибо. Да, на летучую мышку похож. Зубы смешные, вампир. Да-да-да. Это такой кот-зубатик. Так, на нашей тыквочке, на нашей горбусте мы малюем шапочку. Черным тюльпанчиком вдеваем головной убор. А какой курс гривны к рублю, если к вам ехать в школу, и можно ли где-нибудь будет остановиться? Правда, очень к вам хочется на учебу. Ждем. Какой курс, Саша?
Сегодня все такие интеллектуальные вопросы. Я заваливаюсь. Все, что касается цифр, девочки, я прям, у меня сбой программы вообще. 42 гривня за 100 рублей. 42 гривны за 100 рублей. Но цены в курсе у нас не такие. Да, но цены на курс у нас дешевле, если переводить, да, вот. Если перевести в рубли, то однодневный курс у нас стоит примерно, сейчас переведу, 2400 рублей, да, наверное? Нет, не так? Ну, так грубо. Примерно, говоря, да, однодневный курс и, ну, двухдневный, это там, Саш? 3,5. 3,5. Да, жилье тоже, девочки. Возле школы у нас есть постоянные квартиры, где останавливаются наши ученики. Есть хостелы, есть там просто в отеле можно останавливаться. Ну, в общем, жить есть где. Жилье тоже у нас недорогое. Ну, я так просто говорю, недорогое, сравнивая с ценами в Ростове, когда я останавливаюсь. Так, носик. Глазки. Боже, уже забыла, на какие мои воды прямые. Спасибо. Пишите. Ну, в любом случае, девочки, что касается там приезда, можете писать в директ, я тогда более подробно расскажу, какие цены, что, сколько. Только вопрос в том, как там на границе, пропускают сейчас или нет, я не в курсе. Танюш, вся Россия к тебе поедет. А стоимость курса? В гривнах? В рублях? Я не знаю, наверное, учебного курса. Какого курса? Учебного? Ну, а стоимость курса? Ну, говорила там про однодневный. Ну, в гривне 1200 и 1600. Да, в гривнях 1200 однодневні курси, в двохдневні 1600, в рублях примерно, в рублях однодневний курс 2500, примерно, девочки. І в двохдневний 3500. Да? Ну, примерно, в общем. Наташа Коклюгина, привет. Ой, ну я не прочитала, я передавала привет. Так, і рисуємо улибочку. Автомат візьмемо, пропустить. Да, дівчатка. Це не учебного. Учебного курсу. Да, дівчатки, малюємо обов'язково зубчики, да? Ну так просто симпатичніше виходить. Так, да. Пишу ще, ну ви вже відповіли. Ще до курсу. Угу. Ну в нас затримка ж, задержка виходить, да? Поки да. До нас дійдуть. Стоимость курса в долларах. Ну, вы, девочки, прям сегодня вообще жжете. Давай, Саш, давай. Не зря тут сидишь. 42 доллара, 43 доллара однодневный. С нами Эми Ростов. Да-да-да. Аж руки затрусились, господи. И 57 долларов двухдневно. Девочки, что ты? Информация. 43 и 57. 43 и 57. То есть 100 долларов за два курса. За три дня. Так, вот. Котик у нас присутствовался. Так, теперь, девочки, малюем белой краской, белым гель-лаком, белой эмпастой, нема значення. Малюємо носик. Ну, примерно по центру. Плюс-минус. Лучше карточку и снять в банке. Не, мы мирные люди. Да, да, девочки, ты ж никто ж даже и не сомневается. Я просто знаю, что сколько я езжу, там приглашение, по-моему, надо. Либо я ошибаюсь. Так. Улыбочку. Это линеарная кисточка с белым ворсом. Извините, если уже
Поговорилась, поздно подключилась. Нет, девочки, я не говорила. Я как раз хотела сказать, да, это кисть линеарная 5/0, белая синтетика. Кисточка-линеарочка, девочки. Оп. Оп. О, есть. Симпатяшка, подсушу. Прям кот мені вообще дуже прям подобається. Дуже-дуже. Можете ви далі. Какой кистью я работала? Так. Ой, не скажу. Написала б переводчик забити, як відповісти людині. Лінійно 5-0. Да. Так, девочки. Тут чуть-чуть висвітлюємо буквально, чуть-чуть на шапочці поставимо висвітлення. Ну, візьмемо чорний тюльпанчик, там змішаємо з альпійським снігом. Капелюсечок нам буквально так. Оп. Що там, Янчик? Хтось написав вже. Рука кісточка. Ой, спасибо, девочки. На листе? Да. Спасибо. Ну, цены вам немає, спасибо. А я це все пропустила. А ви просто кисть покажите. Там у мене ж там, девочки, на кисточці уже давно никаких распознавательных знаков нет. Очень красиво. Озорный котик. Чи озорной. Да. Який бренд? Эми? Да, Эми. Сейчас покажу. Сейчас, девочки, сейчас все покажу. Я принесу уже. Так. Сосу. You welcome. Все, что можно сказать. Сейчас я покажу, девочки. Вот. Кисточка. Вот. Так. Кот. Дальше кисточкою беру чорну синтетику. Чорну синтетику, девочки, беру. От вона. Трошки довше ворс. Чого чорну синтетику зараз беру? Хочу усики зробити максимально тоненькі. Через то от беру чорну синтетику і витягую. Усі ще. Талантище. Ой, спасибо. Так, знаєте, ефіри по воду, самооцінка піднімається. Приходжу додому, двері ногою відкриваю. Не, ну шутка, конечно, но все равно приятно. Вот. А вы когда итоговое фото будете выставлять, ставьте материал и кисть. Да, да, я вот так и делала, девочки. Вот прям вот постараюсь сегодня тоже сделать. Тогда они будут мучить в эфирах. Так, дальше, девочки, я чуть-чуть тут ще добавляла, от, щоб так по-чесному було так, як є. 116-й гель-лак. Саш, в мене там час ще є? 7 хвилин? Да що ж таке, нічого ж не доспіваю. От, і чуть-чуть от сюди буквально блеск. А какая разница між чорним і білим? Какая разница, девочки? Разница в том, что чорна синтетика длиннее ворс. Белая синтетика, короче, ворс. Сейчас покажу, пока сушится все. Ай, жуси-пась. А, вот. Вот, девочки, черная синтетика, вот она. Черная синтетика длиннее. И белая синтетика, короче. Вот видите разницу? Черная и белая синтетика. Я, девочки, не художник по образованию. Я по образованию эколог. Где так красиво учились рисовать? Ой... Це прям так особий. У нас був клас з углубленим изучением искусства от этого. Забыла, как перевести. Образотворчого мистецтва. Так, перекриваю матовим топом. Як буде образотворче на російській?
Так, сушу. Маттоп велюр. Сушу. Желательно 2 минутки сушить, девочки. Так, кот, быстро. 7 минут, уже 5, наверное. Кот перекрывает топом теклос. Глаза ж надо сделать обязательно. Топ теклос. Ще раз скажу, топ теклос. Зараз покажу камеру. Да, девочки, спрашивают, чем удобнее вензеля рисовать. Удобнее рисовать белой синтетикой. Совершенно правы. Топ теклос. Нанесла только что топ теклос. Як фінішне покриття. І далі глазики буду, дівчатки, робити. GMT. Як ви прийшли в цю професію? GMT гель white. Білий. GMT гель. GMT гель, гель без липкості, без липкого шара. Можна наносити на будь-яке фінішне покриття, незалежно від системи, від торгової марки. Як прийшла в цю професію, дівчатки, муж записав на курси. Дай Боже йому здоров'я. Так, поки сушиться. Так. Глазки делаем. И тут, девочки, чувствуем себя пластическим хирургом або офтальмологом. І робимо глазище, як вважаємо нужним. І в висоту, і в ширину. Убігаю, буду смотреть в записі. Огромное вам спасибо. Какой муж молодець. Сашка, дякуємо. Супер. Дай Боже тобі, Саша, здоров'ячка. Да, муж работает, девочки, сейчас со мной. Второй глазик. Тут главное, девочки, пропорции вытримать. Чтобы он не только не получился пучеглазый, знаете, а еще косоглазый, это уже будет чересчур для него. Травма. Присоединяемся за мужа. Сушим. Девочки, глазки ще раз проговорю, виконала GMT гель білий, підсушила і на глазках поставлю чорний емпастой, зрачки, чорний емпастой. Вопрос був, надо ли вистригати кисти Емі, или они готовы уже к работе. Девочки, кисточки готовы к работе, надо только убрать клей, ну, то есть вытереть влажной салфеточкой, либо покупать в базе от гель-лака, я могу в базе от гель-лака. Единственное, бывает там где-то одна волосинка какая-то может в процессе работы выскочить, я так называю, тогда можно убрать. А так стричь ничего не надо, если нету диплома парикмахера. Так, вот, готовый кот, писать уже надпись не буду. Черной эмпастой поставила зрачки. Господи, забыла точно, на який мой воду эфир. Так, знежирю, девочки, матовый топ. Представляете, якби так на англійську переходила швидко. Оп-оп. Матовий топ знежирила. І тут топом теклес просто промальовуємо нашу тиквочку. Топом теклес. Це ще встигаю ще? Ще 3 хвилини. Хорошо. Запитують, ким ваш муж працює? Секундантом. На данный момент кем работает вообще? На данный момент он у нас, сейчас сформулирую правильно, он руководитель торгового отдела у нас в школе, вот. Занимается полностью товаром. Я вот рисую, курсы веду, а муж занимается все, что касается продукта.